село Гійче. Село Гійче знаходиться приблизно за 70 кілометрів на північний захід від Львова і за 20 кілометрів від митного поста Раваруська та міжнародного пункту пропуску для автомобільного сполучення Раваруська-Гребенне. Це кінець села Волиця і початок села Гійче по дорозі Червоноград-Раваруська. Перша згадка, задокументована в історичних джерелах про село Гійче, датується 1513 роком. Але звичайно, що поселення існувало на території сучасного села набагато раніше. Заснування польського поміщицького двору в селі розпочалося з 1349 року, коли Галицька і Белська земля були загарбані польськими королями. У 18 столітті стало власністю польського магната Миколи Яблуновського, потім його сина Антонія, після смерті якого переходить у власність Сигізмунду Вишневецькому, який ним володів у 1870-1890 роках, але швидко розсорився і продав новому пану Здиславу Обертинському, який проживав у селі з 1890 по 1924 роки зі своєю сім'єю. Після Другої світової війни, як і вся Україна, опиняється в складі Радянського Союзу. З Гійче походить багато відомих людей. 28-29 вересня 2013 року в селі Гійче відбулось урочисте святкування 500-річчя села з різноманітними цікавими і пізнавальними заходами. Цікавими є версії походження назви села. За однією із версій назва походить від імені Ілля, яке було дуже поширене, а Іллю тут називали Гілько. Згідно другої версії, за переказами старших людей, село було дуже лісисте, що переходило в чагарники. Все навколо було в зарослях, і тільки невеликі ділянки були розчищені, де проживали люди. Тому і назва села може мати походження від слова «гілче», а з часом буква «Л» випала із вжитку і почали казати «гійче». А третя версія є похідною від другої. Зважаючи на такі згущавини лісів і чагарників та розкиданість присілків, яких було більше 10, коли люди перегукувались одні до одних «гой-гей-гій» і таким чином підтримували зв'язки між собою. Неважливо, від чого походить назва села, але тут є на що подивитись – багато пам'яток і визначних місць та неповторна природа. Гійче розташоване на лівому березі річки Рати, на рівнинній місцевості Малого Полісся, Волино-Подільської височини Ратнинського природного району. Село оточене з двох боків лісами і чагарниками і плавно знижується з півночі на південь. Грунти переважно піщані глиноземи, проте північна частина земель багата чорноземами. Пам'яткою сакральної дерев'яної архітектури у селі Гійче є церква святих Косми і Дем'яна, збудована у 1860 році. Церква тризрубна триверха, розмірами 22 метри на 9. Складається з ширшої квадратної нави і вужчих прямокутного бабинця, що прилягає з заходу, і гранчастого вівтаря зі сходу. До південної сторони вівтаря прилягає велика прямокутна ризниця, прибудована пізніше. З заходу до бабинця прилягає рівноширокий йому присінок. Присінок вкритий двосхилим дахом. Присінок має троє дверей і був добудований під час ремонту 1920 року. Інтер'єр присінку оформлений розписами і образами. Велика прямокутна ризниця з південної сторони вівтаря. До неї є окремий вхід через старі дерев'яні двері. Збережені оригінальні ручка і замок. Невелике вікно ризниці. Вущий від нави гранчастий вівтар, до північної стіни якого прилягає менша прямокутна ризниця, збудована одночасно з церквою. Південна ризниця вкрита двосхилим причілковим дахом і на відміну від північної була прибудована до церкви пізніше.
Оточує церкву широке піддаще, оперте на випусти вінців зрубів, продовжене і на пізнішу ризницю. При західній стіні бабинця влаштовано опасання, оперте на різьблені колони. Стіни під опасання шальовані вертикально дошками, а наріжники прикриті дерев'яними канелюрованими пілястрами класицистичного стилю. На допасання і восьмиріків кожуховані гонтами. Рівновисокі зруби на допасання нави, вівтаря і бабинця вінчають великі світлові восьмирики, вкриті шоломовими дбанями зі сліпими ліхтарями і маківками. У стінах бабинця і нави спроєктовано по два вікна – з південної і північної сторони, над якими зроблені дашки. Різьблені дерев'яні колони, які оточують по периметру під опасання церкви. Також тут збережений іконостас, зі старої церкви частина ікон з якого належить роботі Івана Рудковича, створеної у кінці 17 століття. З приходом радянської влади церква була діючою, зараз належить Українській православній церкві. На південний захід від церкви розташована триярусна дерев'яна стовпова дзвіниця, збудована у 1867 році. Її третій найвищий ярус за відкритою голосниковою галереєю, вкритий пірамідальним наметовим дахом. Стіни повністю покриті гонтом, тільки під опасання шальовані вертикально дошками. Вхід у дзвіницю. На території церкви є багато хрестів. Однораменний хрест посвячений в честь тисячоліття хрещення Київської Русі. Трирамений хрест, який також посвячений в честь тисячоліття хрещення Київської Русі. Металевий хрест на мурованому постаменті. Кам'яний хрест, який, можливо, є найстарший. Трирамений дерев'яний хрест. Вхід на прицерковну територію з півночі зі сторони дороги веде через чотиристовпову браму, вкриту чотирибічною банею. У проході брами розміщені правила поведінки в церкві. При церкві функціонує дитяча недільна школа села Гійче і має окремий будинок для навчання. Також на подвір'ї церкви розташована невелика господарська будівля біля дзвіниці. Подвір'я церкви доглянуте і озеленене. Будівля школи складається з двох частин – старої, збудованої з червоної цегли, до якої прибудували нову з білої цегли. Біля старої дерев'яної церкви святих Косми і Дем'яна зараз збудована нова цегляна велика церква. Будівництво цієї церкви розпочалось православною громадою у 2011 році. Бабинець церкви з арочним дверним прорізом, зверху якого розташоване кругле вікно і двосхилий трикутний дах. Вівтар чотиригранний з круглим вікном. Нава з великим прямокутним вікном і ширша за вівтар і бабинець. Церкву завершують 5 восьмириків, накритих шоломовими банями з ліхтарями та маківками. Недалеко від церкви знаходиться приміщення аптеки і салону краси. Загальний вид двох церков з дороги. Приміщення, в якому розташовується сільська лікарська амбулаторія загальної практики сімейної медицини та заклад дошкільної освіти дитячий садок «Берізка». Майданчик дитячого садочку. Приміщення лікарської амбулаторії та дитячого садка збудоване з лівої сторони від двох церков.
Навпроти старої будівлі продуктового магазину, вже на виїзді зі села Гінчі в сторону Рави Руської, знаходиться ще одна оригінальна і неповторна пам'ятка архітектури – це колишня каплиця-усипальниця родини графів Обертинських. Ця унікальна пам'ятка була збудована як усипальниця в кінці 19 століття, 1899 року або на самому початку 20 століття у 1900 році в стилі необароко, як один із неостилів, що склався в європейському мистецтві 19 століття. Хоч і була призначена як усипальниця, але вона стала родинною каплицею, де Обертинські ходили молитись. Внизу під костелом каплицею був склеп, де захоронена шляхетська родина. Навпроти був їхній маєток. Зараз ніби тільки залишились рештки фундаменту. Його зруйнували під час Другої світової війни. Цікаво, що рід Обертинських належить до гербу Драгсасів, до якого належала більша частина української шляхти в Галичині, і походить ще з 10 століття. Володіли землями в межиріччі Одри і Лаби. Найвідоміші представники правили Данією, Швецією та Норвегією. У 10-12 століттях їхні нащадки, взявши участь в одному з перших хрестових походів, посідають на землях сучасного Закарпаття. З 1236 року переходять на службу до Данила Галицького. Завдалі воєнні кампанії отримують від короля землі на північних схилах Карпат. Так і почалась вже українська історія роду. Каплицю після 1945 року закрили, після чого вона пустувала і відповідно потрохи руйнувалась. Але у 2000-х роках про каплицю згадали. Сільською радою було розміщено оголошення в друкованому виданні районній газеті «Відродження» від 22 липня 2006 року про взяття на облік безгосподарної споруди. Після того, як з часу розміщення в газеті оголошення минуло 3 роки і ніхто не надав відомостей про приналежність споруди певним установам чи особам, тоді сільська рада взяла дану будівлю на облік в комунальну власність, але неможливо було оформити право власності через відсутність рішення суду. Відповідно, сільська рада у 2009 році звернулась до суду із заявою про передачу будівлі у власність територіальної громади, яку суд задовольнив, а Червоноградське міське бюро технічної інвентаризації зобов'язав зареєструвати право власності на костел за територіальною громадою. Греко-католицька громада у 2015 році його відремонтувала. Хоча також не обійшлось без проблем, оскільки була подана скарга на парафіян, що вони нищать пам'ятку архітектури. Але відділ культури і туризму Жовківської РДА став на бік громади. Такий тяжкий шлях був пройдений для відновлення цієї чудової будівлі. Тепер у костелі в неділю відправляють служби Божі для греко-католицької громади села. Зі своєї сторони висловлюємо велику повагу усім тим, хто доклав зусилля для порятунку пам'ятки. Під час відновлення було прибудовано до передньої частини каплиці ще одне невелике приміщення, через яке зараз здійснюється вхід. Каплицю прикрашає восьмибічна вежа зі шпильчастим дахом і віконними прорізами по боках. У вежі спроєктована ніша, у якій розміщена фігура Матері Божої. У вівтарній частині спроєктовано круглий віконний проріз. Чітко видно три ступінчасті об'єми каплиці, кожен з яких є вищий за попередній і має окремий двосхилий дах. Нава найдовша і ширша за розміром від інших частин будівлі. Сходи до окремого входу у вівтарну частину. Міцний кам'яний фундамент каплиці. Стіни укріплені контрфорсами. Інтер'єр каплиці. Однораменний дерев'яний хрест. Біля каплички ростуть три високі старі тополі, віком до 100 років. Видно церкву Косми і Дем'яна від каплички. Зелений трикутник, на якому розміщений продуктовий магазин.
перший мурований хрест на в'їзді у Гійчі зі сторони села Волиці, біля якого росте стара липа. В хресті спроєктована ніша, в яку поміщена невелика фігура Матері Божої. Хрест, який знаходиться на зупинці при дорозі, недалеко від продуктового магазину. Далі по дорозі навпроти ще одного продуктового магазину між березами знаходиться цікава і оригінальна криниця, виконана у неповторному архітектурному стилі. Зроблена з дерева з трикутним балконом, подібна на казковий будинок. Двосхилий дах криниці покритий гонтом. Всередині криниці. Продуктовий магазин. Будинок виставлений на продаж, який, напевно, також використовувався як магазин. Магазин продтоварів і приміщення Ощадбанку. Ресторан-бар-шахта. Поруч якого знаходиться пам'ятник односельчанам, які загинули за батьківщину в роки Другої світової війни. Приміщення Народного дому, вулиця Шкільна і з другої сторони приміщення сільської ради. Пам'ятник загиблим односельчанам, з боку якого розміщена плита з переліком всіх, хто загинув. Будинок Народного дому села Гійче, в якому є спортивний зал. Перед Народним домом буде облаштовуватись пішохідна зона та проведено благоустрій у парку. Будівля, в якій знаходиться сільська рада. Гійчинська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів і територія біля неї. Школа велика триповерхова з прибудовою. Біля школи знаходиться стадіон і спортивний майданчик. У школі діє історико-краєзнавчий музей. Був відкритий 15 грудня 1990 року за старанням вчителів школи, учнів школи і жителів села. Тут можна побачити археологічні знахідки села, історію, ремесла та давній одяг села Гійче. Також є відділ нумізматики. Стадіон клубу Гійче. Клуб був заснований ще 1970 року. Вдалечині видно об'єкт незавершеного будівництва, який мав стати лікарнею. Футбольне поле доглянуте, вздовж розміщені лавочки, здійснюється поливання газону. Липова алея, яка розділяє два футбольних поля. Футбольне поле і спортивний майданчик для учнів школи. Зупинка громадського транспорту, гарно розмальована маками і з завжди актуальним закликом молитись за Україну. Хрест з написом «Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славим». Біля дороги, як їхати на Рауруську, знаходиться насипана могила з кам'яним хрестом борцям за волю України, військовим Української Галицької армії, які віддали своє життя за українську державу впродовж 1918-1919 років. Пам'ятну плиту поставлено у 2018 році в честь сторіччя Західноукраїнської Народної Республіки. Водяна колонка біля пам'ятнику.
За пам'ятником борцям за волю України розташований цвинтар села. Декілька старих могил з похованнями початку ХХ століття. Вхід на цвинтар. Магазин при дорозі. Спустившись по дорозі 300 метрів вниз від дерев'яної церкви Косми і Дем'яна, можна побачити ще один цікавий об'єкт, а саме мурований хрест, поставлений біля величного 200-літнього ясена. На дереві написано «Боже, Україну збережи, Боже, помилуй нас». Розміри ясена вражаючі. Великий діаметр стовбура більше 1 метра, груба кора, широка крона, висота приблизно 20 метрів. Загальний вид на дерево. Дерево і хрест обгороджені дерев'яним парканом. Хрест зроблений за ідентичним проектом з хрестом, що стоїть на початку села Гіче, при в'їзді зі сторони села Волиці. Також є ніша, де розміщена фігура Матері Божої. Далі по тій самій дорозі знаходиться старий кам'яний міст з дерев'яною огорожею. Міст, напевно, ще збудований за Австрійської імперії. Масивні кам'яні бетонні опори моста придають йому старовини. Під ним протікають води з розшувального каналу, який можна переплутати з річкою Ратою, але річка Рата знаходиться далі. Новозбудований дім молитв релігійної громади євангельських християн-баптистів, яка була зареєстрована 15 жовтня 1991 року. Дім молитв обгороджений бетонною огорожею. Територія навколо будинку доглянута і чиста. Через дорогу навпроти знаходиться невелике футбольне поле. Металевий хрест, встановлений 28 липня 2013 року на честь перейменування вулиці Чапаєва на князя Володимира Великого. Зараз по цій дорозі ми спустимось до найцікавішого і одночасно трагічного місця, яке назавжди увійшло в історію села Гіче. Ця пам'ятка знаходиться в лісі Раваруського лісового господарства, структурним підрозділом якого є Гійчинське лісництво. Це військовий меморіал тірольським стрільцям. Меморіал Першої світової війни. Знаходиться на місці, де 1914 року відбувся бій між другим полком тірольських цісарських стрільців з частинами російської армії. Меморіал складається з 2 дільниць – австрійської та російської, розділених лісовою дорогою та обнесених муром. Це австрійська дільниця, яка вирізняється помпезністю. Це російська частина, що можна зрозуміти по хресту на стіні. Згідно архівних досліджень, на австрійській частині цвинтаря захоронено 800 воїнів, з яких відомі прізвища 12 офіцерів і 90 воїнів. На російській частині поховано 300 воїнів, серед яких 6 офіцерів. Прізвища російських воїнів невідомі. Це прізвища і імена всіх відомих 90 військових, які тут загинули. На російській дільниці немає ні одного прізвища чи ім'я. Зараз коротко розкажемо про цей кривавий бій і заодно оглянемо весь меморіальний комплекс.
Бій під селом Гіче був одним з героїчних епізодів Городоцької битви австрійської армії, яка тривала протягом 6-12 вересня 1914 року. Після відступу 3 вересня зі Львова і Східної Галичини австро-угорська армія закріпилася на лінії фронту Белс-Раваруська-Янів-Городок та підготувала контрнаступ проти російської імперської армії. Російські війська зайняли Львів і рушили на Раву-Руську, зайняли село Забір'я і зупинились біля Гіча. Друга колона росіян йшла дорогою зі Салашів, щоб з'єднатися з росіянами в Забір'ї. У вересні 1914 року на фронтах у Західній Україні, на той час у Східній Галичині, воювали усі чотири полки елітної гвардії імператора Франца Йосифа – тірольських цісарських стрільців, які прославились своєю мужністю. Саме другим імператорським полком тірольських стрільців, які тут загинули, беручи участь у битві, командував полковник Олександр Брош фон Аренау. Він не був тірольцем, народився 1870 року в місті Тімішоара, теперішня Румунія. Згодом став головою військової канцелярії спадкоємця престолу Австро-Угорської імперії ерцгерцога Франца Фердинанда. Багато в чому завдяки Олександру Брошу у принца з'явилась концепція докорінної реформи монархії, але усе змінило убивство ерцгерцога у Сараєві та початок світової війни. Морально вбитий крахом усіх багаторічних планів, полковник Брош добився свого призначення на командування другим полком тірольських цісарських стрільців та відправки на Східний фронт у Галичину. У ніч з 6 на 7 вересня другий тірольський полк зі складу 3-ї дивізії Австро-Угорської армії у кількості приблизно 1200 стрільців під командуванням полковника Броша неочікувано зайшов у тил супротивника і напав на російський тиловий табір біля села Забір'я. У результаті стрімкого маневру тірольці розгромили та взяли в полон штаби 11-ї дивізії та 42-го полку російської імператорської армії. Після цього, просуваючись серед ночі по незнайомій місцевості, австрійці несподівано для себе опинились поміж двох ворожих опорних пунктів, оскільки зі сторони колишнього села Іваньки прибув інший полк росіян. Росіяни помітили тірольський полк і почали розстрілювати його із короткої відстані, спочатку із кулеметів, а потім із польової артилерії. Австрійці змушені були втікати, зав'язувався найдрукопашний бій, але вогонь був просто нищівним. Не всім вдалося втекти, і багато тірольців полягло серед чистого поля та були взяті в полон. Олександру Брошу вдалося вийти з оточення і з'єднатися зі своїми в Березниках і урочищі Чорному. Там він усвідомив весь трагізм того, що сталося, і негайно віддав наказ йти в атаку на штурм російських позицій біля Гіча. Все поле було вкрито трупами австрійців. Піднявшись з окопу, Брош крикнув «За мною!» і впав мертвим біля окопу, оскільки російська куля попала йому в серце. Решта тірольських стрільців або загинули, або потрапили у полон до росіян. Так того дня під Гіче другий полк тірольських цісарських стрільців зазнав непоправної поразки. Менше чим через рік 1915 року тракторист місцевого поміщика Здислава Обертинського під час польових робіт виорав у полі клапоть сукна, а з ним – останки австро-угорського офіцера. Поруч були віднайдені військові петлиці полковника. Із цього та інших ознак було зроблено висновок про те, що тлінні останки належали командиру 2-го полку тірольських цісарських стрільців Олександру Брошу. Рештки офіцера були перевезені на тимчасове зберігання до родинної гробниці Обертинських і згодом перепоховані у меморіальному комплексі. У 1934 році, в 20-ту річницю загибелі полковника Броша, його вдова Наталія Брош хотіла перепоховати останки чоловіка у Відні в Австрії. Через чутки, що меморіал у Гічі перебуває у поганому стані і неналежно вшановано пам'ять чоловіка. Але коли особисто відвідала меморіал і побачила, наскільки він величний, змінила думку про перепоховання. Вважаючи, що набагато краще, коли могила Броша буде знаходитись поряд з могилами його солдат, які тут разом з ним загинули.
Для воєнних побратимів і жителів Тіроля це настільки була велика втрата і трагічна подія, що вони вирішили самостійно увічнити пам'ять про героїчну загибель 2-го полку тірольських стрільців та профінансували будівництво величного меморіалу. І так у 1917 році за допомогою італійських спеціалістів на місці бою був збудований цей комплекс. Меморіал Угіччя – найбільший на території України і взагалі поза межами Австрії. Монументальний австрійський військовий цвинтар, реконструйований в 1924-27 роках, напівзруйнований за часів радянської влади. За 1994 по 96 роки відновлений на кошти Тірольського відділення організації «Австрійський Чорний Хрест». Хто ж такі тірольці? Це мешканці Фасанської долини або місцевості Вальді-Фаса, автономного регіону Трентіно-Альто-Адідже у південному Тіролі в Італії. Одне з декількох компактних місць споконвічного проживання ладинців, представників маленького народу з Доломітових Альп. Ладинці мешкають у 5 долинах на півночі Італії та невеликий відсоток у східній частині Швейцарії. Але саме жителі Фасанської долини загинули біля Гійче. На початку війни до австрійського військового підрозділу тірольських стрільців потрапило майже все чоловіче населення ладинців Фасанської долини, яких відправили до Галичини. Історично так склало, що Галичина і Ладинська земля були у складі Австро-Угорської імперії, тому ладинці вірно захищали Австрійську імперію, щоб не попасти під владу Італії, яка хотіла їх асимілювати. Натомість Австрія не порушувала їхнього укладу життя. Так як і наші галичани захищали кордони Австрії на Італійському фронті, багато з яких потрапило в полон до Італії та загинули. І так Галичина назавжди увійшла в трагічну історію ладинського народу, бо саме в Гійчі є найбільший цвинтар ладинців за межами їхньої батьківщини. В 2000-х роках було освячено привезені з Альп пропам'ятні таблиці з написом ладинською, італійською, німецькою та українською мовами. Ми вас не забудемо, чужа земля стала вашою могилою, а небеса – місцем вічного спочинку. Ми мовчки думаємо про вас, шанобливо, з почуттям смиренності схиляємо над вами свої голови. В центрі мавзолею поховані останки Олександра Йозефа Броша. Зверху на мавзолеї по-німецьки написано «Тут спочивають герої». Це могила Броша, на якій написано полковник Австро-Угорської армії Олександр Йозеф Брош Едлер фон Аренау. По боках мавзолею могили офіцерів, а спереду могили відважних воїнів-полковника, які разом з ним знайшли вічний спочинок на нашій рідній землі, далеко від своєї батьківщини. Але ми їх також завжди будемо пам'ятати, як і трагічні наслідки війни. Інформаційна табличка, де можна коротко ознайомитись про події, які тут відбувались. Старий металевий хрест. Можливо, також поставлений про чиюсь пам'ять. Так що Гійче – надзвичайно цікаве і унікальне село. Ставте лайки! Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео!